Слава Україні! Розпочалась 609-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, і нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На купінському напрямку українські воїни відбили близько десяти атак ворога біля Синківки та Іванівки Харківської області.